Дає цьому місту рух, нашому місту, яке буде славитися у віки. Тож дайте, будь ласка, один одному оплески. Я дуже радий вас вітати сьогодні, і ми дуже переживали з того приводу, що буде погана погода. Проте Бог любить Миколаїв. Тому давайте розгонимо своїми почуттями, своєю любов'ю один до одного і любов'ю до нашого міста усі ті хмаринки, які зараз накопичились над нами. І давайте, будь ласка, кожного разу, коли на цю сцену виходять нові виконавці, підтримувати їх і гучно їх зустрічати оплесками. Давайте ще раз. Слава Україні! Це чудово. Я хотів би подякувати людям, які сьогодні долучилися до того, щоб це свято відбулося. Прошу їх назвати ще раз. Тож,